Ксенія зустрічала почесних гостей. На фестиваль «Писанка» приїхало більше сотні народних майстрів. І не з порожніми руками, а з автентичними виробами. На святковому ярмарку чого тільки не було – вишиванки, прикраси, медова продукція, картини та ікони, кераміка, оригінальні вироби зі шкіри та дерева. Тут можна було поласувати паскою та бринзою і навіть зігрітися кількома грамами медовухи. І, звичайно ж, були писанки. Дуже любимо фестиваль писанки, показати писанки себе на це свято писанки. Космацькі майстрині на фестиваль писанки приїжджають уже кілька років поспіль. Крім крашунок, цього разу привезли традиційні сирні коники. Чують гуцульські писанки, бажано такі космацькі, наші гуцульські, більш такі, щоб були гуцульські, щоб була церква, було Христос Воскрес. 150, 200, як який 250. Беруть. Дуже гарно, нам сподобалося. А це вироби із Косова. Молодий майстер вихваляє. Кожна річ ексклюзивна. Не китайська, а справжня – гуцульська. У мене все оригінальне. Ну, дивіться, що є, що таке, що в когось є. Є, дивіться, є наші гуцульські, файні наші. А є ото такі творчі, то є осінні пейзажки, кабачки, там, видите, ну. Урочистою ходою учасники фестивалю пройшли центральною частиною міста до головної сцени. Фестиваль благословив єпископ Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви, владика Василій Івасюк і православне духовенство Київського патріархату. Я бажаю всім благополуччя, бажаю всім воскреснути духовно для того, щоб наш народ, наші народи жили в мирі і в спокої. Урочисто відкрив 8-й всеукраїнський фольклорний фестиваль «Писанка» міський голова Коломиї Ігор Слюзар. Прошу всеукраїнський 8-й фестиваль «Писанки» вважати відкритим. Участь у дійстві взяли більше 20 аматорських колективів Прикарпаття. Артистів із Івано-Франківської, Тернопільської та Чернівецької областей вітали почесні гості фестивалю. Наші традиції – це не є якась проста звичка. Наші традиції – це є мудрість наших предків. Ми повинні і співати, і танцювати, і показувати наші традиції на зло нашим ворогам. Але ми хочемо дати знати, щоб нас бачили, нас чули ті брати в лапках, які себе завжди називали, що ми як ніколи є об'єднані. Мирного неба, Божого благословення, і хай ви відчуєте насолоду від проведення нинішнього фестивалю. Слава вам, слава Україні! Серед почесних гостей – делегація із Польщі, яка спеціально прибула на Коломийщину саме у фестивальні дні. Раділи великодньому святу і дорослі, і найменші.